Добрий вечір, 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студії Олекса Кіпкало. І зараз будемо говорити про такі події. Фатальне повчання. Чоловік на підпитку вбив колишню вчительку за зроблене зауваження. В столиці повертають дитсадки та готують школи до 1 вересня. Що доводиться робити у приміщеннях? Завтра фінал Євробачення. Чим хочуть здивувати глядачів і хто вийде на сцену, окрім команд учасників? У війні на Донбасі знову людські втрати. Загинули двоє наших бійців, ще шестеро отримали поранення. Російські найманці збільшили кількість збройних провокацій проти сил АТО порівняно з попереднім днем. Минулої доби зафіксували 53 обстріли. Ворожі міномети та БМП лунали на Луганському напрямку. На Донецькому понад 60 мін окупанти випустили під Авдіївкою та на позиції шахти Бутівка. З важкого озброєння російські найманці гатили і на Маріупольському напрямку. Ці обстріли з важкого озброєння тривали з перервами близько 5 годин. Найпотужніший відбувся у Красногорівці. Пізніше противник не припиняв чинити провокації, але здебільшого відкривав вогонь лише зі стрілецької зброї, гранатометів і бронетехніки. Всього вчора на Маріупольському напрямку зафіксували 28 ворожих обстрілів, 7 з них з важкого озброєння, при цьому було випущено понад 50 мін. У Києві чоловік жорстоко вбив колишню вчительку. Тіло жінки зі слідами насильницької смерті у кущах біля житлового будинку знайшли перехожі. Поліція за кілька годин встановила коло знайомих, а вбитої – місця її перебування. Після цього знайшли і затримали підозрюваного. Він не заперечував своєї причетності до злочину, навпаки, під час слідчого експерименту ретельно описав, як бив палицею свою колишню вчительку, показав, де викинув знаряддя злочину. 31-річний затриманий пояснив, що він разом з жертвою у той день випивали. А образився на неї за те, що жінка почала його повчати. Зловмисника раніше вже притягували до кримінальної відповідальності за наркотики. Тепер йому загрожує до 10 років в'язниці. На місці правоохоронці вилучили речові докази, які направлені на експертизу. Встановили особу потерпілої. Нею виявилася 63-річна жінка без постійного місця проживання. Останнім часом вона заробляла на життя тим, що збирала пусті пляшки, які згодом здавала. Жінка зловживала спиртними напоями. У столиці продовжують повертати містові будівлі дитячих садків, які використовувались не за призначенням. Зокрема, до 1 вересня мають відремонтувати та відкрити дитсадок номер 305 у Чапаєвці. Тривалий час там був санаторій. Відновлюють садок коштом міського бюджету та гранту німецького уряду. Також до 1 вересня мають відкрити добудовану частину школи номер 151. Зведений 18 років тому навчальний заклад досі не мав спортивної та актової зал, майстерень і додаткових приміщень, які були вкрай потрібні для повноцінної роботи і навчання. 48 мільйонів гривень виділено на добудову школи. Якщо потрібно буде, у нас є нюанси з водопостачанням, я думаю, що ми це питання зможемо також вирішити. Знайдемо додаткові кошти, які можуть бути потрібні для того, щоб школа працювала ефективно, щоб проблем не було. Діти навчалися, отримали нормальну освіту, тому що це наше майбутнє, і ми бажаємо їм бути краще за нас. Фіналіст Євробачення влаштував експромт у київському барі. Поки учасники другого змагання боролися за місце у фіналі конкурсу, співак з Португалії відпочивав з друзями в одному із київських барів. Сальвадора Собрала, який успішно виступив у 9 травня із піснею «Кохання вистачить на двох», вчора ввечері помітили в одному зі столичних закладів, де він насолоджувався виступом українського кавер-бенду «Groovin' High». А потім вирішив приєднатися до музикантів і виконати кілька пісень. У мережі також з'явився відеозапис фрагменту виступу, який опублікувала в інстаграм одна з відвідувачок закладу. У міжнародному виставковому центрі учасники Євробачення готуються до гранд-фіналу, який відбудеться завтра о 22-й годині. Зараз на сцені триває перша генеральна репетиція концерту. За перемогу змагатимуться 26 команд. Український гурт «Торвальд» співатиме 22-м. Окрім того, організатори конкурсу не залишили глядачів без сюрпризів. На сцені з'являться переможці Євробачення попередніх років. Співачка Руслана вперше виконає свою нову пісню «It's Magical». На створення композиції
її надихнули українські Карпати. Звучатиме пісня трьома мовами – українською, англійською та містичною мовою гір. Руслана зазначила, що хоче, щоб її насамперед почули хлопці в АТО – люди, які готові віддати своє життя за мир і рідну країну. Ми створимо вам в 00:00, трошки пізніше, на сцені справжню грозу. Для моєї країни в мене є наступні слова. Не залишай надію, душу відкрий свою. Я дам тобі всю силу, бо я люблю. Голос мера у смартфоні. Віталій Кличко озвучить екскурсії найцікавішими місцями і маршрутами столиці для нового мобільного додатка під назвою «Київ Сіті Гайд». Завантажити програму можна безкоштовно на будь-який смартфон. Створений він за ініціативи КМДА і містить 4 базові та 5 додаткових екскурсій. Для зручності прогулянки пішки можна обирати або українською, або англійською мовами. Тривалість кожної від 40 хвилин до 2 годин. Також кожен охочий матиме змогу завантажити власну екскурсію. Ми готуємо сюрприз. Міський голова Віталій Кличко погодився з тим, щоб ще декілька нових екскурсій були озвучені саме його голосом, трьома мовами – українською, англійською та німецькою. Ми сподіваємося, що протягом 2 місяців ми запропонуємо саме міський голова, мер Кличко, абсолютний мер, як вже сьогодні його називають, буде в тому числі проводити таку екскурсію. І до уваги подорожніх. З другої половини дня 14 травня і до вечора 24-го аеропорт Київ в Жулянах буде закритий. Пов'язано це з капітальним ремонтом злітної смуги. На цей час всі авіакомпанії, які базувалися в аеропорту, перенесуть рейси до Борисполя. Це було останнє повідомлення випуску. Більше дивіться вже о 19-й, а зараз Євгенія Золотоверха про спорт. В ефірі «Спорт» мої вітання. Луцька Волинь залишає українську прем'єр-лігу. Команда втратила 6 очок офіційно. Таким чином ФІФА покарала лучан за заборгованість перед колишнім гравцем Сашою Стевичем у 70 тисяч доларів. Головний керівний футбольний орган надіслав листа на адресу Федерації футболу України, в якому повідомив про зняття 6 очок. А 13 травня найтитулованішому футбольному клубу України та СРСР виповнюється 90 років з дня заснування. За майже вікову історію найвідданіші вболівальники «Динамо» можуть пригадати чимало звитяг улюбленого клубу. Утім, найсвіжіші згадки про те, як від імені «Динамо» тремтіли європейські гранди, припадають на команду 90-х, яку футбольний метр Валерій Лобановський загартовував в іграх Ліги чемпіонів. Туда приехали, в Барселону, там заголовки газет, мы этого не русского медведя, там как-то по-другому было, провем там фотографии нас там, в шапках этих ушанках, и там зубами Фигу рвет эту шапку, опять же полный стадион, 0-4, за 5 минут до конца игры сначала эти белые платочки, потом весь стадион хлопает каждому там нашему удачному действию. Наверное, уже признание какое-то было. І у рамках акції «Пам'ятаємо», присвячені ювілею київського «Динамо», завтра біля пам'ятника Лобановському на Європейській площі відбудеться мітинг пам'яті великого метра. Початок о півдні, а о 17-й на стадіоні імені Лобановського сьогоднішнє покоління «Динамо» зіграє з «Олімпіком» у матчі чемпіонату України. І гідна зміна підростає. 14-річна українська тенісистка Марта Костюк, яка ще нещодавно тріумфувала на юніорському Australian Open, вперше в кар'єрі вийшла у фінал дорослих змагань. Зробила вона це у фіналі 25-тисячника Угорщини. У фіналі вона зустрінеться із переможницею пари екс-українки Анастасії Зарицької з Чехії та Бернарди Перо з США. Ну а наразі це все. До зустрічі.